На 7/7 пригоди всім. Сили оборони знищили частину штурмовиків Російської Федерації, які намагались просуватись у Красногорівку Донецької області. Підрозділи Сил оборони ліквідували частину штурмових груп ворога, яким вдалося прорватися на вогнетривкий завод у місті Красногорівка. Про це сказав речник оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» підполковник Назар Волошин. У районі Красногорівки, за даними ОСУ, за останню добу відбулося 11 штурмів, 2 зустрічних бої та близько 120 скидів з ворожих дронів. Каже Волошин наступне. Противник не полишає спроб штурмувати місто Красногорівка невеликими штурмовими групами. Час від часу поодинокі групи намагаються заходити в східні околиці Красногорівки на бронетехніці, але найчастіше йдуть піші або маломобільні групи на мотоциклах. Наші захисники вогнем артилерії та мінометів знищують усі намагання ворога зайти у місто. Частину тих груп, які прорвалися до вогнетривкого заводу в Красногорівці, українським воїнам вдалося ліквідувати. А ті, хто залишилися, перебувають у складному становищі, оскільки практично вони позбавлені постачання боєкомплектів і підтримки бронетехніки. Наразі тривають там бої. Загалом по Красногорівці і по цьому заводу можна сказати наступне, що фактично там росіяни заблоковані і оточені. І відповідно вони вийти звідти не можуть. Дуже добре було б, якби оці окупанти стали поповненням обмінного фонду для нас. Та ми розуміємо прекрасно, що нам потрібно повертати кожного нашого героя, який є в полоні в росіян. Що ж, хочу вам нагадати також, що про це я сьогодні розповідав детальніше про те, що Росія модифікувала свою ракету Х-101. От, власне, зазначається, що командувач ПКС Росії намагалася змінити свої системи та тактику з початку повномасштабного вторгнення. Про це каже британська розвідка, про те, що вони зробили наступне, якщо говорити простою мовою, або зрозумілою, про те, що вони зменшили дальність польоту ракети Х-101, тобто резервуар там, де мало бути паливо, і просто начинили її вибухівкою. Ракета мала летіти понад 5000 кілометрів, тепер летить менше, але тепер має осколочно-фугасну розривну здатність значно більшу. На що це розраховано? Звісно ж, на те, щоб просто таки нести більше руйнування і нести більше смертей при ударах. Ну, нічого дивного, якщо ми говоримо про Росію, про її тактику ведення бойових дій.